Привіт, мої дорогенькі! У нас сьогодні мікс. Ми зробимо таку мішанину піар для маленьких, і мене зачепило. Тема – дедлайн. Ми готували безпосередньо тему для піар для маленьких, для молодих спеціалістів. Хотіли розказати їм, як важливо дотримуватися дедлайну, на прикладі казок традиційно. Але життя вносить свої корективи. Наші партнери, наші знайомі – якось так одномоментно вирішили, що дедлайн – це фігня. І я так собі рішила, що буду краще робити цю рубрику «Піар для маленьких» для того, щоб не використовувати матюки, щоб було поменше трошки емоцій, але все одно вони будуть, бо мене достало. Давайте почнемо з казки. Вже відомі вам казки «Попелюшка». От скільки раз фея Попелюшці нагадала, що ця падлюка має прийти додому о 12-й годині. Пояснила, що якщо ж ти, заразу така, не повернешся додому, то плаття перетвориться на лахміття, карета на гарбуза, коні на мишей і так далі. І що наша Попелюшка зробила? Вона спізнилася. Потім ми беремо, наприклад, казку про чудовище, там красуня чудовисько, там чи аленький цвіточок в іншій версії. Скільки раз було сказано дівчинці, що вона має повернутися в певний час? Але знову ж таки, вона повернулася невчасно. Але мене дивує і мене зачепило, що навіть в казках автори розказують, що дедлайн – то фігня. Тому що Попелюшка, яка зробила все навпаки, як сказала її хрещена фея, стала принцесою. Кікімориця повернулася, коли вже послідня впала листочок, але все рівно вона чарівним поцілунком, і він перетворився на принца. З раннього дитинства вас вчать, що дедлайн – це фігня. Але уявімо собі ситуацію навпаки. Попелюшка сидить, мучиться, страждає, і фея прийшла до неї після балу, трошки спізнилася. І каже їй, ну що, збирайся. А та каже, так балу вже нема, вона, та фігня. Поїдеш красиво, ну не попадеш на бал, покатаєшся вокруг цього королівства. Чи, наприклад, коли батько цієї нашої красуні, коли його вовки гризли, і чудовисько прибіг, коли вже загризли. Ну, чуть-чуть спізнився. Тому дедлайн – це важливо. А якщо серйозно, молоді мої спеціалісти по піару, то я хочу вам сказати, чого я так бішуся, коли мені не віддають роботу вчасно. Я також віддаю роботу своїм клієнтам. Іноді невчасно. Але що відбувається? Коли я домовляюся, що я маю певну роботу здати в певний час, саме за це мені платять гроші, я говорю про це. І я ж нині глухоніма, ми вже домовляємося про це. І якщо я цю роботу починаю робити з моменту, як я отримала цю роботу, і якщо виникають якісь питання, що я не можу цю роботу віддати в той час, про який ми домовилися, і якщо я роблю її не в останній момент, а в період часу, я завчасно завжди можу повідомити клієнта і сказати йому про те, що по саме таким причинам я не можу цю роботу здати вчасно. Наприклад, ми готуємо огляд ринка для якогось великого матеріалу. Ми були впевнені, що ми отримаємо від партнерів, чи ми знайдемо інформацію легко, вчасно по тим чи іншим ринкам. Але нам сказали, що ой, вам треба трошки почекати, тому що якраз зараз готується свіжа інформація. Ми повідомляємо клієнту завчасно, що ми хочемо цю інформацію отримати, від цього буде якість краще. Клієнт або погоджується, або не погоджується, каже, не треба, нам важливо терміни. Або він каже, добре, бо нам важлива якість, цінність повищена. Знову ж таки, якщо я домовилася про зустріч з людиною завчасно, приходжу і чекаю її 2 години. Як ви думаєте,
Я вірю, що наша зустріч для нього є цінністю. Ні. Я цьому ніколи в житті не повірю. І я не знаю жодних людей, які коли сидять і чекають більше 15 хвилин, вони задоволені, щасливі і веселі заходять після цього на цю зустріч. Тому що все буває. Я не ідеалістка, я розумію. Але якщо я завчасно домовилася про зустріч і по тим чи іншим причинам, а їх може бути безліч, я можу захворіти, я можу поїхати терміново в інше місто. В мене немає, наприклад, підготовлення, я повинна була зустрітися з певною інформацією, я її не підготувала, я не встигла по тим чи іншим причинам, чи так само і мені. Але я ж це знаю не за 5 хвилин. Чому я можу? Я спортила людині графік. Він витратив час свій. Чи буде він до мене добре відноситися? Тому дедлайн – це одна із якостей професіонала. Це не просто людські якості, це професіоналізм. Тому що у контракті у вас записано така-така-то робота в такий-то-такий-то час, за такі-такі-то кошти. І якщо робота зроблена, але зроблена невчасно, то клієнт має повне право заплатити вам неповну вартість, бо не виконані всі умови контракту. Тому, дорогенькі мої, дедлайн – це важливо. І якщо ми подивимося на ті ж самі казки, то ми можемо впевнитися, що в той час і це казка може бути і має бути чудо. Але я вам хочу сказати, що сьогодні вік прискорення інформації, прискорення світу, час – це гроші. І це банальна фраза, але запевняю, це час – це гроші. Люди, які працюють, люди, які розвиваються. Мені не вистачає 24 години у добі. І для мене і 15 хвилин – це важливо. Тому що ці 15 хвилин я можу використати не на очікування чогось, а я можу витратити на свій розвиток, на свою сім'ю, на свої розваги, на своє задоволення, на свою працю. Чого я маю використовувати ці 15 хвилин на чекання вас, якщо у вас багато часу? І знову ж таки, почитайте тайм-менеджмент. Це дуже просто, це цікаво, це важливо. Тому, дорогенькі мої, дедлайн – це важливо. І якщо кажуть, що ну ніхто ж не вмер, вмер. Тому що вмерла довіра до вас. Вмерла віра в ваш професіоналізм. І особливо, коли ви працюєте на когось, і ви один раз людину підвели, другий раз підвели, догадайтесь з 3 раз. Чи буде, як в касті, чи захоче принц шукати з вас, з вашою кришталевою тухвелькою, такого чудесного, прекрасного і доброго, і веселого? Запевняю вас, він навіть не ворухається, тому що в черзі стоять до того принца всі ті, які знають, що таке дедлайн. Тому підписуйтесь на канал, дотримуйтеся дедлайнів, пишіть свої запитання, коментарі. З нами цікаво.